пісню про «Ой, у лузі червона калина». Спочатку війни ця пісня стала символом спросу. От сьогодні в Анкарі ми посадили серед дерев червону калину саме в українському парку, який був відкритий минулого року, також фактично підтверджуючи боротьбу України за свою незалежність, за свою свободу. Це такий символічний жест, але він показує продовження життя, перемогу життя над смертю. І наш вклад також озеленення Анкари і в те, щоб українські дерева, українська калина, вирощені в Україні саджанці, прижилися в Анкарі. І це було як таким зв'язковим елементом між Україною і Туреччиною. Певним чином це і вклад в екологію, певним чином це і зміцнення наших зв'язків на такому міжлюдському рівні. Це дуже символічний крок, це дуже такий важливий з точки зору зміцнення присутності України, не тільки дипломатичної чи політичної, але і на такому екологічному напрямку. Тому я думаю, що ці наші рослини тут проживуться, вони будуть мати своє символічне значення, тут будуть цей парк відвідувати і турецькі громадяни, жителі Анкари, і українська громада. Бачачи калину, ти бачиш символ України в Туреччині, що підтверджує про те, що ми тут надовго. Є великий перелік дерев, це і дуб, це і каштан, це і тополя. Це ми спеціально попросили наших друзів з України передати нам ці саджанці. Ми дякуємо, я тут хочу подякувати Державному управлінню справами, керівнику пану Лисину за те, що допомогли нам отримати ці саджанці. І тут частина України буде також символізувати нашу державну присутність в Туреччині. Ми також поділимось нашими саджанцями з деякими турецькими друзями і висадимо пізніше ці саджанці на території нового посольства України. Червона калина, яка символічна для всього нашого українського народу. Ми хотіли давно привезти дерева і посадити, не було можливості їх поїхати забрати, але на сьогоднішній день весна і самий час для того, щоб проростала українська і турецька калина. Ідея привезти не тільки дерева в Україну, в Туреччину, в Анкару, а привезти дерева по всій Туреччині, посадити в кожному місті. Хочу подякувати турецькій землі, турецькому народу. Ми саме тримаємо руки і молимося за загиблих в важкому землетрусі, який стався в Туреччині. Українське серце завжди буде в Туреччині.